80 людей вдалося евакуювати із зони бойових дій. Вони тимчасово житимуть на Тернопільщині. Проблеми релокованих підприємств обговорили в Тернополі. Чого людям не вистачає, аби розпочати справу на новому місці? Вирощував на закинутих городах. Поліцейські знайшли в жителя Тернопільщини канабіс на 1 мільйон гривень. У Чорткові в медичному центрі встановлюють сонячні батареї та електрогенератор. Наскільки потужне обладнання та хто його надав? Мати захисника Донецького аеропорту написала книжку спогадів про сина. Анатолій приїхав до Тернополя разом з матір'ю. Розповідає, залишатися у Бахмуті було небезпечно. Кожен день стріляють. Кожен день стріляють. Світла, води нема. Зовсім нічого нема. Майже все зруйновано. Може, 5 магазинів на все місто працює. По терміналу не скупишся. Треба їхати в інше місто, Константинівку, щоб зняти готівку, потім приїхати в Бахмут і купити щось там, ліки чи продукти. Ми позабивали вікна клейонкою. З надією, що будинок вціліє. І поїхали. Станеться дом цілий, уїхали. Катерина до евакуації жила з родиною у селі поблизу Красного Лимана. Розповідає, 3 тижні тому під час ракетного обстрілу втратила чоловіка та дитину. У нас, коротше, всі хати, все розбомблено. Все, ні одної хати живої залишилось. Люди, що могли, потікали. А ті, що ті, попропадали. 3 тижні назад чоловік з сином 3-літнім погиб. Ну, прям мені просто повезло, що я вийшла на город. І якраз і пряме попадання в хату, вони там і згоріли. Біля залізничного вокзалу, куди прибув евакуаційний потяг, чергує бригада швидкої допомоги. Лікар Роман Робчук розповідає, люди, які приїжджають з областей, де тривають бойові дії, потребують медичної допомоги. Люди в дорозі змучені, без відповідного якогось харчування, хворі є. Сьогодні мали хворого після 2 інсультів. Тиск, гіпертонічний крест, в лікарню їхати не хоче, бо з родичами тут. І тому чергуємо по мірі можливості, стараємося надавати якусь допомогу, то що можемо в наших силах. Є потреба, веземо в стаціонар. Іван працює водієм рейсового автобуса. Каже, перевозитиме людей до місця тимчасового проживання. Евакували людей з Донеччини і попросили, щоб перевезти. Сказали, біля 80 чоловік. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Створювати промислові майданчики в містах заходу України для релокованих підприємств рекомендували експерти під час бізнес-форуму «Брейв» у Тернополі. Виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Дмитро Боярчук каже, одна із найбільших проблем бізнесу переселенців – це відсутність будівель та площ із підведеними комунікаціями. Я почув, що Чернівці дуже вигадують того, що певний завод закрився. Але був майданчик, на якому приєднання до електромереж, підведення ріжних комунікацій. Раз хтось подзвонив, і вони його туди розташували. Подумайте про те, що таких підприємств буде набагато більше. Набагато більше. Проблема приєднання до електромереж не вирішена ні разу. Проблема підведення інших комунікацій не вирішена ні разу. Одна із відвідувачок форуму – підприємиця з Дніпра Катерина Єременко. Каже, вона шукає місто, куди зможе перевести свій бізнес. Але їй потрібен майданчик. Останні події, удари по інфраструктурі. У нас на Дніпропетровщині почалися великі проблеми вже з електрикою, почалися проблеми з водою. Моє виробництво потребує багато води, це харчове виробництво. Мені треба газ, мені треба електрика. Тобто, якщо це буде продовжуватися, там дійсно ситуація буде погіршуватися, то мені просто дітися буде нікуди, мені доведеться їхати, бо на генераторах я не пропрацюю. Мене дуже зацікавили Чернівці. Я їх не розглядала, я так розглядала цей регіон, там Тернопільщина, Львівщина, Івано-Франківщина. Вони там більш привлекательні, менше, але більш привабливі, менш привабливі. Але я зараз побачила Чернівці і сказала, так, цікаво. Кандидат економічних наук з Тернополя Олег Луцишин радить при переміщенні підприємства співпрацювати з місцевою владою та науковцями.
Ринок, який був на сході України, ринок, який є на заході України, вони відрізняються. Потрібно зрозуміти специфіку споживача, потрібно розуміти ємність ринку, потрібно розуміти певні моменти, які дозволяють мати експертний потенціал. І тут дуже важливо є оця якраз комунікація на рівні бізнесу і влади. Аналітикиня платформи Vox Ukraine Єлизавета Доронцева розповідає, також велика загроза для бізнесу – падіння вартості гривні та відповідно підвищення цін. Якщо у нас за підсумками 2020 року до початку повномасштабної війни прогнозувалося скорочення, тобто так, скорочення інфляції до 7%, то за підсумками 2022 року, після початку повномасштабної війни, вже прогнозується пришвидшення інфляції значне до 24%. Один із організаторів цього форуму – Центр підтримки підприємців «Діє бізнес» у Тернополі. Керівниця цього центру Оксана Качурівська розповіла, вирішили провести цей захід для того, аби представники західних та центральних областей України змогли поспілкуватися та разом напрацювати стратегію, як приймати релокований через війну бізнес. Регіони, вони всі йдуть по одному і тому самому сценарію. А сьогодні вони почули, що частину кроків вони зробили спільних, частину кроків вони зробили різних. І саме в різних кроках якраз є чому повчитися один одного. І класним підсумком був сьогодні від представників Чернівецької міської ради, що всі повинні зараз співпрацювати, а не конкурувати між собою. А конкурувати ми можемо спільно з регіонами за кордоном, які десь також забирають наш бізнес, наші таланти та наші ресурси на сьогодні. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 10 кілограмів канабісу на суму майже мільйон гривень вилучили поліцейські в жителя Тернопільщини. Про це повідомив начальник управління боротьби з наркозлочинністю Михайло Демида. За його словами, поліцейські стежили за чоловіком впродовж кількох місяців. Зібравши докази, обшукали його будинок. У підозрюваного вилучили висушену та розфасовану по пакетиках марихуану, пагони нещодавно зрізаних рослин, а також насіння. Дану особу затримано в порядку 208 статті КПК України. Оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За словами Михайла Демиди, підозрюваний зізнався, що вирощував канабіс самостійно, частину на присадибній ділянці, а решту на закинутих городах, продавав її знайомим. Стаття, за якою підозрюють чоловіка незаконне виготовлення та збут наркотиків, передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років. Генератор, який працюватиме на сонячних панелях, встановлюють у Чортківському центрі первинної медичної медико-санітарної допомоги. У разі відключення електроенергії він має забезпечити 8-годинне безперебійне живлення холодильників потужністю 500 Вт навіть за похмурої погоди. В сонячні дні час роботи генератора збільшиться. У випадку надлишку енергії заряджатиметься акумулятор, який можна буде використати пізніше, розповідає головний лікар центру первинної медичної медико-санітарної допомоги Ярослав Ратушняк. Це новинка для Чорткова, скажу. Таких апаратів в Чорткові немає, вони ще з тим не стикалися, але люди займаються встановленням сонячних батарей, вони розібралися у всьому, кажуть, дуже гарний апарат. Значить, він може заряджатися від сонця, якщо замало сонця зимою, він буде брати з мережі. І батарея буде заряджена постійно на цілу добу. Обладнання забезпечить електроенергією 2 холодильники і холодильну камеру, де зберігають вакцини. Виконувачка обов'язків головної медсестри Івана Рудяк каже, постійна температура у цих холодильниках має бути не менше 4-5 градусів Цельсія. Зберігаємо вакцину від COVID. Зараз маємо вакцину CoronaVac, Pfizer Tris, яка йде на першу-другу дозу, і Pfizer Omicron, яка йде тільки на бустерну дозу. І також бачите, що на самій нижній поличці в нас була бутилка з водою на випадок, щоб зберігалася і підтрималася температура. У приміщенні, де стоятиме генератор, завершують ремонт. Сонячні панелі планують встановити на даху. Обладнання безкоштовно надала міжнародна гуманітарна організація Direct Relief, розповідає міський голова Чорткова Володимир Шпатько. Комплект аварійного живлення потужністю 5 кВт складається із гібридного інвертора, акумуляторної батареї та сонячних панелей. Це подарунок для медицини Чорткова. Відповідно, ми порадилися, прийняли рішення, що сьогодні вона невелика за потужністю, тому сьогодні найбільше їй потрібно десь первинні ланці медицини для того, щоб забезпечити безперебійне електропостачання холодильного обладнання. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Книжку «Мій син кіборг» презентувала в обласній бібліотеці Марія Вітишин, мати військового Івана Вітишина. Він загинув у 2015 році, обороняючи Донецький аеропорт. Марія Вітишин каже, у виданні ділиться спогадами про сина. Першою основою до написання книжки був мій син сам. Бо в цей час, коли ми його тяжко шукали, цілий місяць, він приснився моїй дочці і в сні їй сказав, нехай мама про мене багато розказує, тоді їй стане легше. Ще одним таким важливим аргументом для написання цієї книжки це було те, що перший рік після того, як син загинув, як його шукали, дуже багато було інформаційної джерел, давали різні інформації. І в тих інформаціях дуже різнилися його біографічні дані. І дуже було так багато викривлень, було неправди. Мене це дуже вражало. На презентацію книжки прийшли побратими Івана Вітишина та читачі бібліотеки. Кіборги, так наших бійців назвали самі вороги. Тому що сміливі, тому що незламні, тому що непереможні. Вони вистояли, не вистояв лише бетон Донецького литовища. Мій син кіборг, так назвала книгу про свого сина-героя, мама. У цій книзі тепер житиме вічно пам'ять про її сина. Війна обірвала життя Івана Вітишина, але лишилося багато спогадів. Ірина Сказків розповідає, під час оборони Донецького аеропорту Іван Вітишин опинився під завалами. Окупанти підірвали другий поверх будівлі терміналу. Травми військового були смертельними. 49-річний Валерій ще школярем вирішив пов'язати своє життя з мандрівками. Розповідає, хотів бути далекобійником. Зрештою, став машиністом дизель-поїзда. Сьогодні його посвятили. Це, каже, професійна традиція. Я не задумувався над тим, що воно так буде, але як вийшло, так і сталося. І вже от в даний момент працюю машиністом. Віталій Гайдай сьогодні прийшов з сім'єю. Чоловік каже, з рідними бачиться рідко через навантажений графік роботи машиніста. Буває в нас робота і на Пасху, і на Різдво. Попадає, буває, не попадає. Приходиться пропускати свята родинні, і дня народження, так само і в дочки, і в дружини. Але я люблю свою роботу. Перед тим, як стати машиністом, Віталій 5 років працював помічником, після чого пройшов спеціальні курси. Каже, найбільше любить краєвиди. У нас взагалі Тернопільська область дуже мальовничі краєвиди має. Коли їдеш, насолоджуєшся краєвидами. Поля, дика природа. До працівників залізниці, які зараз воюють, від тернопільських колег поїде 2 авто. Подарунок роблять у честь їхнього професійного свята, яке відзначають 4 листопада, розповідає головний ревізор з безпеки руху поїздів та автотранспорту Володимир Михайлишин. Залізниця – це є сьогодні артерія, яка доставляє всі вантажі, боєприпаси, перевозить військових людей і так далі, і так далі. Ну, про це можна говорити досить багато, але залізниця, працівники залізниці на сьогоднішній час, для нашої перемоги переносять багато. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Що робити, коли зникло водопостачання? Першочергово необхідно перекрити всі крани. Запасіться питною водою. Вживати та використовувати для приготування їжі бутильовану питну воду, яка продається в магазинах. В жодному разі не рекомендовано вживати воду з відкритих водойм, лише для технічних цілей. Thank you.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.